Це дуже важливий законопроект, який перш за все регулює прозорий розподіл підтримки українського кінематографу, але не лише це. Він регулює надзвичайно багато сфер, зокрема, наприклад, боротьбу з піратством за авторське право, тому що законопроект вперше впроваджує механізм, за яким правовласники, ті, хто створюють кінофільми, телефільми, зможуть звернутися до тих, хто незаконно має намір їх, наприклад, транслювати, для того, щоб припинити таку трансляцію. Законопроект підтримує спільне виробництво України з іншими країнами. Якщо представники кінематографісти якоїсь іншої країни на території України захочуть знімати фільм чи серіал спільно або самостійно, або спільно з українською компанією, якщо там буде позитивна розповідь про Україну, то вони можуть отримати частину податків, 16.5% від тих податків повернути собі назад до своєї каси. Так діють багато європейських країн для того, щоб запросити до себе знімати фільми на своїй території, популяризувати свою країну та й заробляти гроші врешті-решт від цього. Так що це надзвичайно великий законопроект, який включає дуже багато різноманітних аспектів підтримки кіновиробництва і телевиробництва. Справа в тому, що ми заборонили російські фільми і серіали, оскільки Росія стала країною-агресором, обмежили серіали, які прославляють армію країну-агресора. Очевидно, ми повинні були чомусь це компенсувати і знайти спосіб підтримки кінокомпанії, телекомпанії. Цей закон і є такою компенсацією, щоб почало зніматися українське кіно.